Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Триває телемарафон, присвячений 25-й річниці української незалежності. Ми будемо говорити із Ярославом Кензіром, народним депутатом України 1-го, 2-го, 3-го, 4-го, 5-го і 6-го скликання, тим депутатом, який був присутній у сесійній залі, був активним творцем української незалежності. Пане Ярославе, рада вітати вас у нашій студії. Дякую, пані Отже, Наталі. Крок за кроком українці, починаючи із далеких 80-х років, йшли до своєї незалежності. Питання проголошення української незалежності було питанням часу. От, на вашу думку, події, пов'язані з ГКЧП, що відбулися у Москві, вони прискорили вирішення цього питання? Звичайно. Той, хто пам'ятає ці події, які вирували у тодішньому, вже трошки забутому, Радянському Союзі, я кажу трошки забутому, тому що сьогоднішня Російська Федерація, вона перейняла всі повадки колишнього Радянського Союзу, який нібито спочив у Бозі. Але ці події, які тоді вирували, коли після так званої, чи в процесі так званої перебудови, яку започаткував Михайло Горбачов, тодішній генеральний секретар ЦК КПРС, коли усі національно-демократичні частини суспільств кожної союзної тоді республіки, в тому числі і в Україні, почалися ці процеси, які ставили собі за мету відновити державну незалежність кожної із республік. Це і Трибалтійські республіки, це і Закавказькі, це і Середньоазійські. Всі тоді, коли трошки відчули оцю відлигу, якусь прояви демократії, свободи слова. Ось і почалася просто лавиною насуватися ці демократичні процеси на просторах Радянського Союзу. І от для того, щоб, як я кажу, упокорити такі ініціативи тої частини суспільств в кожній республіці, ця найортодоксальніша частина Комуністичної партії Радянського Союзу і вирішила, так, на їхню думку, з їхньої практики, життєвої і політичної, вони знали, що тільки можна навести порядок танками, десантниками, автоматами Калашникова і так далі. І так принаймні, тема сьогодні спостерігаємо і в Росії, абсолютно, в Криму, на Донбасі. Абсолютно, я от сказав, згадуючи, пов'язуючи правонаступника Радянського Союзу Російську Федерацію, вона абсолютно тими ж методами користується, що і колишній Союз. Але до чого це призвело, Радянський Союз, ми знаємо. А до чого призведе? До чого призведе сьогоднішня позиція і політика Кремля? Кремля і Путіна, ну, якби він хоч трішечки вчився історії, то, звісно, річ, він би про це пам'ятав, і йому кошмарні сни мали снитися із того, що він започаткував на Україні і в інших частинах світу, і так далі, і так далі. Отже, ті процеси неминуче насувалися. І я пригадую, що в нашому середовищі патріотичному, українському, ще на початку 90-го року, ще 89-й рік, коли створився Народний рух України у вересні 89-го року. Звісно, річ, що скрізь йшли, аналізуючи ситуацію тодішню загальносоюзну, скрізь йшли процеси, скеровані на відновлення державної незалежності тої чи іншої республіки радянської. Такі були настрої в парламенті, адже процес незалежності, ми говоримо про те, що розпочався ще в далеких 80-х роках, а от Верховна Рада Української РСР була скликана 15 травня, перше скликання. 15 травня. 1990 року. 90-й рік, 15 травня, це ще тоді Верховна Рада, це ми зараз називаємо першого скликання. Але тоді вона ще вважалася якийсь період по радянському парламентському літочисленню 12-го скликання Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки. А так, який період вона вже стала незалежною? От, власне, з 24 серпня 91-го року? З 24 серпня, бо якщо пригадуєте ви, пані Наталю, і наші телеглядачі, я думаю, що вони дуже чітко це пам'ятають, що ми перший крок до декларації своїх намірів зробили 16 липня 90-го року. Тоді було ухвалено державний суверенітет. Це ми прийняли, і зважте, це після 2 місяців від початку роботи Верховної Ради УРСР 12-го
потім переіменована, першого скликання. Два місяці, коли нас, депутатів демократичного блоку, які об'єдналися у депутатську групу «Народна рада», нас було у сесійній залі 100 чоловік. Все решта – це була ліва частина парламенту, комуністи і червоні директори. Так що мріяти було про активне, так мовити, відродження незалежності України, так мовити, юридичним, правовим шляхом, було, ну, інколи хтось нас наївними романтиками обзивав і таке інше. Але те, що ми побачили, приклад в цьому показувала Прибалтика, Естонія, Латвія і Литва. Тобто рівнялися, власне, по цих країнах? Абсолютно так, бо в нас були дуже тісні контакти із представниками Саюдісу Литви. У Вільнюсі ми друкували усі львівські демократичні нові газети, і «Народний рух України», і «Товариство Просвіта». Литовці нам надзвичайно активно допомагали. І все це якось включалося в один процес. Пане Ярославе, а от дивіться, державний суверенітет, декларацію було ухвалено в 90-му році, так. А вже акт про декларацію про незалежність України в 91-му. От ідея коли визріла? Відразу після ухвалення цього державного суверенітету, коли вона з'явилася? Чи тоді не можна було ще про це думати? Чи, власне, події ГКЧП вплинули на появу цього державного Наталю, акту? Думати ніхто нікому не забороняв, і про це, звісно, річ ми тоді думали. Тоді вже були такі ідеї. Але, без сумніву. Але як зреалізувати цю ідею? Звичайно, якщо говорити про, так мовити, правову, юридичну форму відновлення державності, це потрібно було рішення парламенту. А у зв'язку із тим політичним складом парламенту, про який я вже казав, 100 чоловік тих людей, які дуже хотіли проукраїнських і мріяли, і відсиділи, це частина наших українських дисидентів, таких як світлої пам'яті В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горень, Ірина Каленець, ну, багато-багато інших, які були тут, у сесійній залі. Звісно, річ, що ці люди за цю ідею віддали багато років каторги в тюрмах і таборах Радянського Союзу. І ви запитали на початку, чи ГКЧП в якійсь мірі вплинуло? Зрозуміло, що вплинуло. З мого погляду, ГКЧП і ці події кількох днів ГКЧПістів і те, що вони пропонували, вони стали каталізатором прискорення всіх тих процесів. Бо у мене це, коли я переглядаю всю цю хроніку, яку мені вдалося відзняти у ці тривожні дні ГКЧП, справді все висіло на волосочку і ще 19-го, 20-го, ще в першій половині дня 21-го серпня 91-го року, ще абсолютно не було відомо, як розгорнуться події у Москві. І ми тут, організувавши, Народна Рада організувала штаб спротиву ГКЧПістам, і отут поруч з Верховною Радою в готелі «Київ», в одному і іншому номері, де жили В'ячеслав Чорновіл і Лесь Станюк, тих, на превеликий жаль, унікальних постатей української історії новітньої, української політики вже немає. Ви ж тоді також ризикували? Ви ж не знали, чим закінчиться цей путч? Ну, звичайно, що ризикували всі, хто відверто, прямо виступав проти цього фашистського комуністичного перевороту, який хотів силою, так мовити, втримати Радянський Союз. Але дякувати Богу, що все воно склалося по-іншому. Ця колосальна підтримка суспільства, в суспільстві. Я пригадую, які настрої були в нас на Львівщині, взагалі в Західній Україні, та й зрештою Київ. Також спочатку був якийсь принишк, а потім вже 20-го числа. Бо всі ж спочатку, ну, розмірковували, що це означає, що хоче цей ГКЧП. Пане Ярославе, а чому, власне, акт про державну незалежність, декларація, була ухвалена 24 серпня? Ми вимагали від Леоніда Макаровича Кравчука, тодішнього голови Верховної Ради, щоб він негайно скликав сесію
Верховної Ради, щоб сесія парламент український відреагував на події у Москві, дав чітку чесну оцінку тим подіям і тому ГКЧП. Що це воно таке, роз'яснив людям? 19 серпня почалися події в Москві. 19 серпня зранку на всіх екранах телебачення. Якщо був би тоді телеканал «Рада» існував, але його тоді ще не було, то напевно також зранку о 7-й годині на його екранах замість запланованих ваших програм чи з інших, там би танцював балет московського театру опери і балету «Лебедине озеро». Але чому так пізно? 19-24. Що заважало зібратися раніше? Тому що я, знаєте, якось у своїй ведучій програмі і в мене в студії Леонід Макарович Кравчук, тодішній голова Верховної Ради, я його запитував. Леонід Макарович, а чому ви зволікали з скликанням надзвичайної сесії Верховної Ради, тому що ситуація була дуже тривожною. От. А ви чомусь зволікали? І вас звинувачували в тому, що ви нібито вичікуєте, підігруєте ГКЧПістам і так далі, і так далі. І він мені каже, пане Ярославе, ось змоделюйте ситуацію. 19-го сталося ГКЧП, я на 20-те чи на 21-те скликаю позачергову сесію Верховної Ради. Невідомо, як розгортатимуться події в Москві, хто візьме верх Єльцин чи ГКЧПісти. І зважаючи склад політичний нашої Верховної Ради, чи є у вас, пане Ярославе, він до мене звертається, гарантія, що Верховна Рада замість того, щоб засудити ГКЧПістів і оголосити акт про незалежність, відновлення незалежності України, що, він каже, я знаю ту компанію червону дуже добре, бо я там працював з ним. Я не виключаю можливості, це на 90%, що в той час вони би проголосували за підтримку ГКЧП, Верховна Рада України. Я враз задумався і думаю, а таки має він рацію. Бо в той час, знаючи, який склад парламенту, ми не могли ризикувати. Уже 21-го після обіду і 22-го числа вже було ясно, що ініціатива перейшла в Москві в руки Єльцина, і ГКЧПісти терплять повний крах. Леонід Макарович уже тоді президією прийняв рішення про заяву, яка давала оцінку, дуже така лагідна, скромна, але це стиль Леоніда Макаровича, не ускладнювати. Бо справді, тоді якби Верховна Рада чи ми, Народна Рада, робили якісь дуже різкі радикальні кроки, питання стояло в Москві ввести надзвичайний стан, військовий стан у Києві і в Галичині, і у Львові. А це війська, це танки на вулицях, це припинення... А чому розглядалося це питання? А тому що треба було, знали, так мовити, розуміли, настрої. Що Україна налаштована розуміли, на незалежність? Безсумнівно. Ми ж про це відверто, відкрито говорили. Угу. Ну і перший крок, декларація про державний суверенітет була. Зрештою, і позиція Леоніда Макаровича на тих огарьовських переговорах, де планувалися, там радилися всі керівники тоді ще радянських республік, ще за Горбачова, як сформувати новий союз з новим обличчям, яка там має бути форма, так мовити, того союзу, чи мають бути федеративні республіки з максимальним, так мовити, самоврядуванням і так далі, і так далі. От. І тоді Леонід Макарович Кравчук там позицію достатньо таку серйозну, він це мудро і хитро все це виставляв. І Москва дуже добре знала, що Горбачов своєю політикою веде до повного розвалу Радянського Союзу. Хоч Горбачов почав виправляти свої помилки, оця акція кривава у Вільнюсі 11-13 січня 91-го року, коли московські танки в Вільнюсі там душили, чавили людей, все-таки
литовці витримали і так далі. Тобто процес почався незворотній. От. І після того, коли ГКЧП провалилося, звісно, річ почалися вже остаточні прийняття рішення щодо відновлення суверенітетів колишніх радянських республік. І от так, як кажуть, спочив у Бозі Радянський Союз. Цікаво згадати от хронологію подій 24 серпня. А що ви думаєте з цього приводу, що, наприклад, із знесення синьо-жовтого прапору до сесійної зали парламенту, що відбулося 24 серпня, і розпочалася власна незалежність українська? Ну, це цікаве питання, пані Наталю, бо ви могли, так мовити, так трошечки провокативніше поставити питання, запитати пане Ярославе. Ви, В'ячеслав Чорновіл, Горинь, Ірина Калинець, ви все своє свідоме життя боролися із тим радянським режимом, з радянською владою. Ви сповідували ідею відновлення державної незалежності, і враз ви прийшли у парламент Української Радянської Соціалістичної Республіки і, отримавши посвідчення синьо-червоно, я вже забув, чи червоно-сині, от, де вверху написано Українська Радянська Соціалістична Республіка, ми отримали значки депутатські. У травні місяці, в 90-му році. Так, 90-й рік, це ще існує Союз, все. А коли з'явилися синьо-жовті? Так ось значки. Ми, щоби... Ну, це атрибути народного депутата, так що ми причепили, ще радилися ми, що ж робити з цими значками радянськими, чи викидати їх, чи що. Але це вже така ідея прийшла після путчу в Кремлі, чи набагато раніше? Ні, це ще перші дні роботи Верховної Ради. Цього першого скликання? В першого скликання, 12-го скликання, коли ми вже отримали, були зареєстровані як народні депутати, отримали посвідчення і значки на лацкан, які ми... Ну, мали носити, щоб це була відзнака народного депутата, то ми, щоб підкреслити, що ми не радянські депутати, ми просто депутати, і оце ознака, що ми члени парламенту, то ми над тими значками вісили прапорець синьо-жовтий у формі значка. В кожного різний був, або там рухівський синьо-жовтий значок. То на ласкані було два прапори? Два прапори. Верхній, перший був синьо-жовтий український, і у формі значка депутатського червоно-синій радянської України. Принаймні, український ніхто не забороняв носити. Ну, ніхто тоді ще. Ну, депутат недоторканий, він міг собі... Так в нас вже у шостому скликанні, в моєму останньому скликанні, багато комуністів носили, десь вони собі замовили радянські значки народного депутата. До шостого скликання? В шостому скликанні. Колісніченко відомий носив, ще там кілька тих ідіотів, вибачайте, комуністів, прихильників Союзу. Пане Ярославе, тобто, по суті, синьо-жовтий прапор з'явився у парламенті. Це була така, у 90-му така році ще. Легалізація, отака скромна, нібито непомітна легалізація синьо-жовтого українського прапора на лацканах народних депутатів Народної Ради. І потім, якщо говорити про легалізацію синьо-жовтого прапора у сесійній залі, треба сказати і нагадати, що в нас за мої шість скликань від 90-го року по 2012 рік, 23 роки, в нас ніколи не було проукраїнської більшості, надійної, постійної, ну, відповідальної за долю України, в нас не було. І, на превеликий жаль, і сьогодні немає у восьмому скликанні. Це я авторитетно, не на емоціях кажу. Тому що спочатку вони, так мовити, депутати восьмого скликання обнадіяли суспільство, заявивши, що їх 304, конституційна більшість. А через півроку все розбіглося і стало 4 чи 5 чи 6 опозицій у сесійній залі. Такого абсурду за усі 23 роки моєї роботи у Верховній Раді ще не було. І тому тоді, коли до шостого скликання у нас, ну, переважала така, ну, не проукраїнська більша частина парламенту, зрозуміла річ, що легалізувати прапор у перших скликаннях було надзвичайно складно. Але легалізація така активна почалася із моменту прийняття акту відновлення державної незалежності 24 серпня 90
21-го року. Рівно о 18-й годині 24 серпня 91-го року на табло Верховної Ради висвітилася цифра 346 «за». Це, а чому так пізно, 18-й годині? О котрій годині було? Відкрилося позачергове засідання? Йшли, відкрилося о 10-й годині. Тривало все, дебати? Йшли розбірки тих подій ГКЧП і так далі, і так далі. Дуже багато. Ну, з цього приводу буде програма «Уроки», яка піде 24-го числа, і там якраз всі події, які вмістилися у день 24 серпня. Конституційна більшість, 346 голосів підтримала цю декларацію. Це так, тому що конституційна більшість, оця тимчасова, оця ситуативна, вона сформувалася тому, що у Москві вже на 24 число Єльцин почав арешти ГКЧПістів і їхніх прихильників. І комуністи, ті, які сиділи у сесійній залі нашого парламенту, вони нюх мають дуже тонкий, і вони боялися справді, коли перемогли демократичні сили і в Росії, і в Україні, тут настрої абсолютно помінялися, їм нічого не залишалося робити, як підтримати акт відновлення української державності. А які були, власне, їх настрої, коли з'явився синьо-жовтий прапор у сесійній залі? Так ось, пані Наталю, ще раз виходжу, щоб чітко глядач запам'ятав. 18-та година на табло засвідчується цифра 346 депутатів за акт незалежності. О 20-й годині 55 хвилин на трибуну Верховної Ради виходить світлої пам'яті В'ячеслав Чорновіл і пропонує внести у сесійний зал величезне полотнище синьо-жовте і прапор на древку, який був в тих тривожних подіях ГКЧП у Москві, починаючи із 19-го, 20-го і 21-го серпня. Внесення тих двох прапорів, великого полотнища і прапору на древку, яке ніс народний депутат України Дмитро Чобіт, в 21-й годині 5 хвилин був внесений. Тим великим полотнищем накрили стіл президії Верховної Ради. Попереду йшов із лівого боку В'ячеслав Чорновіл, з правого боку Іван Заєць, там Поровський, Михайло Голубець уже, на превеликий жаль, покійний, і багато інших депутатів. Великий прапор передали люди, які стояли під Верховною Радою? Люди, які стояли перед Верховною Радою і тримали там годинами цей величезне це полотнище. І найцікавіше, о 21-й годині 9 хвилин того ж вечора, після того, коли прапори були вже встановлені, народні депутати від Народної Ради біля трибуни Верховної Ради вперше цей сесійний зал з моменту його введення у дію, це, здається, 35-й чи 6-й рік, депутати такий імпровізований хор заспівали «Ой, у лузі червона калина». Самі депутати? Самі депутати. Я хочу невеличке доповнення. Мені сказали, що там, на дворі, є той прапор, з яким українці стояли на барикадах біля Верховної Ради Росії. Я прошу, щоб саме цей прапор був встановлений у нашому залі. І ще я пропоную. І ще я пропоную, щоб так можна до того, як ми приймемо вже рішення Конституції про національну символіку, просто як національний прапор, наш прапор був піднятий над куполом Верховної Ради. Дякую за увагу. Шановні товариші, пропозиція зводиться до того, що мова йде про пам'ятний прапор, який був на нашому танку, не на нашому, не на якому. Захищав Верховну Раду.
пам'ятний прапор бути в цьому залі. Так легалізувався уже був прапор у сесійній залі. Це була сесія позачергова, надзвичайна, 24 числа. А 3 вересня розпочалася нова сесія. І ось перше питання, яке було серйозно, дуже принципово підняте Іваном Драчем, народним депутатом, членом Народної ради, він запропонував, щоб прийняти рішення парламентом про підняття над українського синьо-жовтого прапора над куполом Верховної Ради. Бо парадокс який, ми 24-го прийняли унікальний історичний документ про відновлення державної незалежності, а над куполом майорів ще до кінця серпня, потім перші дні вересня майорить радянський прапор. І тут логічно було, ми всі дійшли висновку, що ми не підемо з зали, допоки не буде прийнято рішення. В'ячеславе, якраз твоя пропозиція була внести цей прапор у сесійний зал Верховної Ради? Так. Ну, бачите, поки що він не в сесійному залі, але він вже у Верховній Раді. Він і був в сесійному залі, довший час стояв, але тут на кращому, виднішому місці. Я хочу сказати, що я ще не був в сесійному залі, тільки йду, але мені вже сказали, що ідола там немає. Ті люди, які тут криком кричали минулого року, коли ми демонтували цих ідолів, не як пам'ятники особи, як пам'ятники тоталітаризму, ось сьогодні змушені були піти і прийняти рішення самі про демонтаж статуї Леніна у сесійному залі. Увечері, десь вже об 11-й годині вечора, ще група отих твердих більшовиків буквально кидалися під ноги, стягували із рештувань робітників, так, котрі повинні були демонтувати. Ми зайшли до них і висміяли їх. Навіть вже не було ніякої злості чи якоїсь гострої полеміки. Ми просто сміялися над ними, як над дурниками, як над тими, які вже захищають щось таке, що смішно захищати. Залишилося підняти прапор на куполі Верховної Очевидно, Ради. Очевидно, треба ставити питання про внесення в порядок денний. Там навіть, здається, є про національну символіку на цю сесію і про вирішення радикальне цього питання. Можливо, навіть якщо будуть упиратися в те, що немає ще Конституції і так далі, то зробити так, як в Росії. До Конституції державною символікою вважати національну символіку. Так, до речі, ми зробили на Львівщині. Буквально після путчу, десь на 2-й чи 3-й день, я видав розпорядження, згідно якого до рішення Конституції, вирішення, познімали ми ті другі прапори, що в нас висіли, червоно-сині, і вели тільки національну символіку. Ну ви ж самі розумієте, до чого ми довели зараз цією ситуацією. Те, що ми отут збираємось і поруч тут народ. Якби ми цього, що ж ні. Аби ж ми справді, можливо, є тут якісь помилки в тому розумінні, що не пройшло це рішення через президію,
через комісію відразу воно не пішло. Але ж коли ми поставили це питання на голосування, коли справді всі вже республіки Союзу прийняли і під'єднались до тих історичних змагань своїх народів за волю і незалежність, і над усіма парламентами Союзу є на свої національні прапори, яким чином Україна може опинитись в такій ситуації? Це ж просто таки незрозуміло. Після того, коли справді таки цей прапор був із трикольоровим прапором Росії на тих самих барикадах, коли справді це треба було тоді ще негайно 24 числа його підняти і поставити. Це ми просто запізнюємось, ми не можемо вийти, ми мусимо тут ночувати або продовжувати засідання, завтра тут бути, поки цього питання ми не вирішимо. Прошу голосувати. Рішення президії. Леоніде Макаровичу, вітаю! Момент опускання прапора радянської України означав вихід України із метрополії, із Радянського Союзу. Так завжди поступають колонії, коли вони отримують незалежність. Так опускала прапор Британської імперії Індія і інші колонії. І ось те саме почуття вирувало у наших душах саме у цю мить. Але на превеликий жаль, коли повинен був бути піднятий український синьо-жовтий прапор, стався великий конфуз. Важко і сьогодні сказати, хто ж дав розпорядження, чи це була цілковита випадковість, чи це помилка технічних працівників, які робили цю операцію. Ви бачите, що на шпиль Верховної Ради піднявся той же ж прапор Радянської України, до котрого був прикріплений прапор нової української держави, синьо-жовтий прапор. І в тому я бачу якийсь символ, що Україна так важко і складно виривається із своєї колоніальної залежності від Росії, від, по суті, того ж Радянського Союзу. Але після цього знову ж був опущений оцей подвійний прапор радянський і український, і піднятий український прапор, який майорить на куполі Верховної Ради і по сьогоднішній день. Коли ж все-таки відбулося перетворення державного прапору у національну символіку? Це сталося вже набагато пізніше зі змінами до Конституції? Навіть не зі змінами, а з прийняттям ухвалення Конституції. Ви розумієте, і телеглядач розуміє, що це рішення, тобто 24-го було прийнято рішення про державну незалежність. Про прапор там нічого не йшлося. І тому висів оцей прапор, і скрізь по державі висів ці радянські прапори і так далі. Незалежна Україна з радянським прапором. І радянські прапори до якого періоду висіли? Якщо над куполом Верховної Ради було піднято прапор уже у вересні місяці, то як довго висіли на вулицях України радянські прапори? Наталю, Верховна Рада, це справді це була проблема, адже голова Верховної Ради, потім уже президент України після президентських виборів 1 грудня 91-го року, він виконував певні там візити у різні держави. Постало питання, а з яким прапором глава держави їде в інші держави? Який прапор його буде супроводжувати? І тільки, звісно, річ, що спочатку це було де-факто так, легалізація, що просто Леонід Макарович брав синьо-жовтий прапор, коли ще рішення по прапору не було жодного. Тільки 28 січня 92-го року рішення Верховної Ради про прапор. Про те, що вже постановою Верховної Ради було легалізовано прапор, і він уже використовувався як державна символіка. Але ж це було просте рішення постановою Верховної Ради. А ми розуміємо, що прапор – це є символ держави, який має бути записаний у Конституції
будь-якої держави, яка визначає символіку держави. Має бути закон про використання державної символіки. Як, в яких, за яких умов, заходах, коли піднімається прапор, коли... Тобто процедура використання державної символіки. І от вже, так мовити, остаточна повна легалізація державного прапору і взагалі державної символіки, прапора, герба і гімну держави відбулася у цю пам'ятну ніч конституційну 28-го, під ранок 28 червня 96-го року. Це також, з якими труднощами дався тоді... Оця 20-та стаття Конституції 20-та про стаття національну Конституції символіку. Прийняти у такому, тексті, яку ми маємо зараз, 20-ту статтю. Що таке прапор державний, що таке герб державний і що таке гімн державний. І ось... Щоб глядач зрозумів, бо розказувати можна багато і дуже емоційно, але от найкраще відтворює ці події зафіксований момент, хроніка того часу. Як, які дискусії йшли з приводу державного прапора, зокрема? Ну, я не буду, наверное, розкривати тайну, що я не восприйняв спочатку цю символіку. Я мог би ще більше говорити об історії. Ну, ви представте мою ситуацію, відкривається посольство, і я... должен представлять интересы Украины с ее символикой. И я, как представитель определенных взглядов, над посольством вешаю наш украинский флаг, и там, за границей, никого не интересует, какая у нас история, какие у нас символы. Они сразу нас воспринимают с таким флагом и с такой символом. И вот это для них является символом Украины. И сегодня, если я возвращаюсь в посольство, то я начинаю что? Снимать флаг, и там мне сразу начинают спрашивать, у вас премьеры каждый год меняются, символика меняется, вы там государство или что вы вообще там представляете? Представляете эту позицию нас за кордоном? Поэтому я предлагаю вам, исходя из этого, не ворушите это прошлое, давайте воспринимать, как это есть, и нас тогда воспримут нормальными людьми за кордоном. Если мы ищем компромисс, то давайте действительно искать компромисс. По 10 статье по языку в действительности мы уступили вам почти полностью. То, что мы получили, это почти ничего. Поэтому давайте разделим грешное и праведное. Но мы же ищем компромисс, послушайте меня. Давайте разделим грешное и праведное. Давайте скажем честно. Да. Трезубец – это действительно исторически зафиксированный символ на печатях Владимира Святого. Но знамя, которое вы предлагаете, сине-желтое, имеет совершенно другую историю и относится не к Киевской Руси, а относится только к Галичине. Так, дивимося ці події з приводу самого державного прапора. Які були варіанти і чому так важко тривали ці дискусії, переговорний процес? 20-та стаття на загал, яка визначала символіку української держави, її дуже хитро комуністична частина пов'язала із статусом Криму, кримської автономії. От у проєкті Конституції, яка вийшла на розгляд Верховної Ради з 27 на 28 червня 96 року, у проєкті значилася розділ 10 «Кримська автономія». Не автономна республіка Крим, а Кримська автономія, яка має свій статут, який затверджує Верховна Рада України і так далі. Тобто це була така собі формальність, і Крим від рядової області нічим не відрізнявся. І ось кримські комуністи, делегація компартії комуністів від Криму, підтримана усією фракцією комуністів, розуміла, наскільки важливо для нас, для демократичної частини парламенту, є 20-та стаття, що ми казали, ми вмремо, але не мусимо прийняти у такому формулюванні 20-ту статтю, яку ми запропонували. І ніяких там не може бути, так мовити, компромісів
прапор наш, за нього люди віддавали життя, за нього люди гинули, за нього люди десятки років на каторгах проживали, перебували, мучилися і так далі. І тому для нас це було дуже принципово. Для комуністів принциповим було підняти статус Криму, Кримської області. І в тому, в кінцевому результаті, питання стало так. Або ми на загал приймаємо Конституцію і буде там 20 стаття в нашому формулюванні, але підніметься статус Криму, буде вже не Кримська автономія, а Автономна Республіка Крим, яка має, не має статуту, а має Конституцію Автономної Республіки Крим, яка має свій кабінет міністрів Республіки Крим. Тобто, оцей компроміс, звичайно, був страшенно вибухонебезпечним, що ми і переживаємо зараз. Маємо наслідки, результати. Пане Ярославе, от, власне, декларацію про українську незалежність, яку було ухвалено парламентом першого скликання, парламентом України першого скликання у 1991 році, 24 серпня, референдум всенародний відбувся вже у грудні. 1 грудня. Так. І от які були сподівання? Були впевнені 100%, що люди підтримують цю декларацію? Знаєте, на початках це дуже цікаве питання. Цю ідею висловив Ігор Рафаїлович Ухновський. Ще тоді, в сесійній залі, 24 числа, коли ми вже прийняли декларацію про незалежність України, і Ігор Рафаїлович висловив оцю ідею. Ми накинулися на Ігора Рафаїловича, почали його там картати, сварити, що навіщо це потрібно, навіщо нам ще в референдум зв'язуватися. Вже є декларація. Є декларація, це є документ. Який кого ми маємо, підтверджує, визнає ми, нашу незалежність. Парламент, кого ми маємо питати наше, так мовити, узаконити наше право бути незалежною державою. І Ігор Рафаїлович потім нам пояснив, і ми визнали його рацію, його мудрість, його пропозиції. Він пояснював, що, знаєте, знаючи, важко нам сказати, коли парламент стане українським, воістину українським. І Ігор Рафаїлович сказав, що, панове, а чи є у вас гарантія, що якийсь парламент другого чи третього скликання, червоний парламент, сформується більшість, Москва кине скільки потрібно коштів на одне голосування, щоб рішенням парламенту відмінити рішення про декларацію, про акт незалежності України. А коли за незалежність України, коли цей акт підтвердить народ на всенародному референдумі, тоді вже ніхто, ніяка сила, скільки б ми референдумів сьогодні не проводили, щоб відмінити акт незалежності, більше як 93%, а 92% з копійками набрав тоді референдум за підтримку акту незалежності. Це вже була повна перемога. Це була повна перемога. От тоді почалося лавиноподібне визнання України як держави. От, на вашу думку, пане Ярославе, далекому 1991 році, коли вдалося реалізувати і готувалося, і потім вдалося реалізувати ідею незалежності української, от саме в той період, яку ви будували власне Україну, державу, і чи справдилися сьогодні ті ідеї, які закладалися у 91-му році? Знаєте, перше, що скажу, що справді в пам'яті закарбувалися оці емоції, оце почуття якоїсь досягнутої висоти надзвичайної мрії, реалізація мрії, коли ми і 16 липня прийняли декларацію про державний суверенітет. Це все можна спостерігати на тій відеоохроніці, яка у мене зафіксована. Як раділи, як школярі, як діти, народні депутати України, які прагнули цього. І люди, тут коло Верховної Ради, кожного дня в ці дні, коли приймалося і говорилося це рішення, це десятки тисяч людей. Тут вони ночували тут в парку Маріїнському і так далі, вони не розходилися від Верховної Ради. Це було справжнє свято. Це було надзвичайне свято. Те саме
було і потім, бо вони ж недалеко на відстані одне від одного, декларація і акт незалежності, рік і два місяці неповних. Ну, а коли акт відбувся, це справді тріумф, і нам здавалося все. Ми вже маємо свою державу, всі проблеми тут уже самі по собі будуть вирішуватися, і ніхто з нас, навіть такі досвідчені люди, які і життєвий досвід, і політичний мали все, вони також в той день не говорили, що панове, ніхто цього не сказав. Так, це ми велику справу зробили, але життя вам покаже, що як не важко було приймати оці документи історичні, і декларацію, і акт незалежності, і конституцію потім в 96-му році. Це було дуже складно приймати, вийти на прийняття тих рішень, бо вони формували, юридично оформлювали кінцево нашу незалежну державу. Але ж ви побачите, що творити, вже практично розбудовувати українську державу, всі її, так мовити, сфери життя, економіку, соціальну сферу, культуру, все-все-все, що має мати держава, це буде в 100 крат складніше, ніж прийняття отих документів. Ви це розуміли тоді? Тоді я кажу, що ніхто з нас цього не розумів. Просто була перемога. Ми були, відчуття перемоги. Ми жили цією радості, ейфорією щастя, і все, цією свята. Радістю, цим здобутком великим все. Це потім вже і дуже скоро достатньо. Пройшло рік, другий, третій, проблеми економічні, зарплата, економіка падає, пенсія мала, прожити не можна. Те, що й тягнеться по сьогоднішній день. Мабуть, досить скоро пролетів цей час. Сьогодні ми вже святкуємо 25 років української незалежності. Як сьогодні пані ви Наталі, сприймаєте це свято, пане це Ярославе? Це чверть яке століття. Ви, по суті, творили із однодумцями для українців. Ви знаєте, для мене воно і залишається. День незалежності залишається великим святом. На рівні Різдва, на рівні Великодня, оце державне свято для мене, як би не було тут у нас у державі, сутужно, складно, воно, і я дуже хотів би, щоб усе наше українське суспільство розуміло, що з цього ми мусили почати. Ми зробили оцей наріжний камінь новітньої відновленої державності, а далі храм нашої держави має будувати весь народ, усе українське суспільство. І менше скиглити, менше плакати, менше нарікати, менше проклинати і так далі, і так далі. От. Треба зрозуміти першопричини того, чому так тяжко, важко будується держава. Ваша думка, в чому вони полягають? Полягають в тому, що суспільство за роки радянської влади, 70 років радянського тоталітаризму, здеградоване суспільство. По сьогоднішній день все краще, так мовити, ця еліта українська, яка винищена і яка винищена радянською деспотією у 30-ті роки, післявоєнні роки і так далі, вся ця еліта винищена. Та еліта, яка мала би бути, продукувати ідеї, продукувати науку, культуру, економіку і все інше, її немає, її знищили. Цей совєтський вірус вдалося подолати, зрештою? Ні, абсолютно ні. Люди досі не зрозуміли, вони вважають так, що якщо ми оберемо, так як колись цей синдром совєтський, що всі чекали якогось дуже мудрого, патріотичного першого генерального секретаря ЦК Компартії, який прийде і наведе порядок, і забезпечить усім добробут і так далі. І те саме сьогодні, зважте, настільки на тому примітивному рівні, ми оберемо такого президента, ми оберемо Ющенка президентом, спочатку всі ох-ах, Ющенка на руках носили, Ющенко месія і так далі. І під тим люди розуміли, що Ющенко має до кожного прийти, попідмітати подвір'я, виполоти грядки на городі, і так далі, і так далі. Вони розуміли і досі розуміють. От Порошенко, всі кинулися підтримувати Порошенка. Розуміють, що сподіваючись, що Порошенко зробить те саме. Він їм побілить хату, попідмітає подвір'я, він їм отак ні з того, ні з сього дасть зарплату велику. А вони так, як працювали колись в часи радянські, так і зараз працювати будуть.
як лайдаки останні. Тобто, по суті, будівництво храму, державного храму, залежить від самого суспільства, абсолютно, від самих українців. Абсолютно, я в тому переконаний. Ваше побажання для українців у 25-ту річницю незалежності, пане Ярославе? Українці, якщо наші брати і сестри українці не зрозуміють, що сьогодні в нашій державі є, я назвав би, дві головні проблеми. Кожному перейнятися розумінням, що один президент, один прем'єр-міністр, один голова Верховної Ради, і навіть кожен, так мовити, через одного депутата, які мають бажання, тих зусиль є замало. Це мусить кожен член суспільства розуміти, що від нього, в першу чергу, його частка, мікрочастка праці на потреби України сумарно дасть оцей ефект загальнодержавний, що Україна незрівнянно швидко може піднятися на ноги. От. В будь-якій ініціативі, якщо уряд, президент, прем'єр-міністр має якусь ініціативу, має якийсь розумний задум, він має вийти на розмову з суспільством і дуже популярно просто пояснити, що задумав уряд, що прийняв парламент і його треба виконати, тому що при умові реалізації цього закону, чи постанови, чи цієї ідеї, Україна отримає за такий-то час, за півроку, за рік, за два роки, такий-то ефект, яким будуть задоволені усі люди. І друге, якби сьогодні от у Ярослава Михайловича оця ручка була чарівною паличкою, і він отак махнув і висловив своє бажання. Що ми побажали б Україні? Щоби на завтрашній на ранок в Україні щезла корупція. Якщо підрахувати навіть оці кошти, які зараз арештовуються нашими правоохоронними органами, а це одна, можливо, тисячна від того, що треба ще зробити. І якщо ці кошти вкласти у державний бюджет, то вже на наступний рік принаймні 1 трильйон, тобто вдвічі більше, за кілька місяців, якби та спрацювала червона паличка. Жаль, що вона а якщо би, так би мовити, докорінно, ну, залишити, так мовити, 10% корупції чи 5%, що є в кожній державі, його виполоти цей бур'ян є дуже-дуже важко. Реально. Наталю, це шалені кошти. Ну, бо коли суддя, який має зарплату велику, там 15 тисяч, але і на ту велику зарплату, я так само отримував, як народний депутат, велику зарплату. Тих 15 тисяч, але я собі не міг побудувати такого, що показують сьогодні журналісти різних телеканалів, проводячи журналістські розслідування. Так уявіть собі, всі ці накрадені гроші, а вони ж не з космосу взяті ці гроші, вони взяті або з бюджету того скромного, що є, і той розкрадають, або гроші, які мали піти на заробітну платню там з якогось бізнесу і так далі. Тобто, оце, знаєте, якою багатою була б Україна за 25 років? Вона має настільки багатющі ресурси. Потенціал. От я зараз скажу таку, завершуючи розмову, цікаву річ, що в Україні найбільші корисні копалини, найбагатющіші корисні копалини – це не газ, не нафта, не вугілля, це корупційні гроші, які влада мала би, ну, вона створює ці підприємства, які мають видобувати ці гроші у формі Національного бюро розслідування, антикорупційного комітету і так далі, і так далі. Але це треба робити якомога швидше. І, що найголовніше ще до того, що корупцію не викоріниться до тих пір, допоки до цієї акції, до цієї толоки загальноукраїнської не долучиться, що ми казали, усе суспільство. Якщо вона буде розуміти, що їхні гроші, їхні надбавки до пенсії, до зарплати, отам, у цьому секторі, корупційному. Принаймні, я сподіваюся, що після нашої розмови суспільство почує, чим потрібно займатися наступні роки української незалежності, і реально кроки буде зроблення. Дякую. Дякую. Я вітаю Наталію із святом. Дякую за розмову, вітаю всіх глядачів із українською незалежністю. Нехай всі будуть щасливі, багаті, і корупції більше не буде в Україні. Дякую. Це був Ярослав Кензір, народний депутат України 1-го, 2-го, 3-го, 4-го, 5-го, 6-го скликань. Я дякую, що ви були з нами. Не перемикайтеся, на парламентському триває телемарафон і далі.